Дуже дякуємо. А зараз правила прийому до Одеського обласного базового медичного училища на 2018 року. Будьте уважні. На базі 9 класів проводиться підготовка молодших спеціалістів з наступних спеціальностей. Перше – медсестринство. Спеціалізація – сестринська справа, кваліфікація – сестра медична. Термін навчання – 4 роки. Лікувальна справа, кваліфікація – фельдшер. Термін навчання – 4 роки. Друге – технологія медичної діагностики та лікування. Спеціалізація – лабораторна діагностика, кваліфікація – лаборант. Термін навчання – 3 роки. Стоматологія. Спеціалізація – стоматологія ортопедична, кваліфікація – зубний технік. Термін навчання – 3 роки. Фармація. Спеціалізація – фармація, кваліфікація – фармацевт. Термін навчання – 3 роки. Далі дозвольте ознайомити вас з планом прийому на базі 9 класів. Отже, стоматологія ортопедична, бюджет – 5 місць, контракт – 70 місць. Лікувальна справа, бюджет – 45, контракт – 45 місць. Сестринська справа, бюджет – 120, контракт – 80 місць. Лабораторна діагностика, бюджет – 25, контракт – 25 місць. Фармація, бюджет 10, контракт 70 місць. Вступник особисто звертає вашу увагу, не батьки, а особисто подає до приймальної комісії заяви у паперовій формі, пред'являє оригінали всіх документів та надає копії. Увага! Весь комплект документів, необхідних для вступу, подається одночасно. Далі розглянемо з вами перелік документів, які необхідні подати у приймальну комісію. Заява в паперовій формі. Друге. Паспорт громадянина України або свідоцтво про народження для осіб, яким виповнюється 14 років після 1 травня 2018 року. Третє. Ідентифікаційний код. Четверте. Свідоцтво про базову загальну середню освіту та додаток до нього. Прізвище, ім'я та по батькові повинні повністю співпадати з даними паспорта. П'яте. Медична довідка, форма 086О. Шосте. Довідка від нарколога та психіатра. Звертаю вашу увагу, довідка, а не сертифікат. Сьоме. Кольорові фотокартки розміром 3×4, 6 штук. І останнє, восьме, документи, які підтверджують право вступника на пільги. Вимоги до медичної довідки, форма 086О. Перше. Гострота зору на обидва ока, будь ласка, не здоров або здорова, а гострота зору. Друге. Штамп кабінету флюорографії. Це обов'язково. Третє. Висновок головного лікаря про профпридатність абітурієнта до вибраної обраної професії у медичному закладі. Четверте. Гербова печатка медичної установи. Без печатки прийматися не буде довідка. П'яте. Обов'язково карта щеплення. Дозвольте базу 9 класів ознайомити з терміном прийому документів. Отже, початок прийому документів 2 липня 2018 року. Кінець прийому документів 14 липня 2018 року. Екзамени та творчі конкурси будуть проходити з 15 липня по 22 липня. Після цього
Оприлюднення рейтингового списку як на бюджет, так і на контракт відбудеться 24 липня 2018 року. Надати оригінали документів, тобто виконати умови прийому на бюджетну та контрактну форму навчання, потрібно з 14 години 24 липня до 12 години 28 липня. 28 липня. Зарахування на бюджет та на контракт відбудеться 30 липня 2018 року. Перелік конкурсних предметів, з яких проводяться вступні екзамени. База 9 класів складає вступні екзамени. На спеціалізацію, будьте уважні, сестринська справа, лікувальна справа, лабораторна діагностика та фармація. Абітурієнт складає вступні екзамени з двох предметів. А саме, перше – це українська мова, тестування, друге – біологія тестування. Мінімальна кількість балів для допуску до участі в конкурсі – 4 бали за 12-бальною системою з кожного предмету. Тобто 4 бали ви далі приймаєте участь у конкурсі. 3,99 ви вибуваєте з конкурсу. І лише спеціалізація стоматологія ортопедична складає, перше, українська мова тестування, і друге, це творчий конкурс ліплення. Мінімальна кількість балів, також 4 бали з кожного предмету за 12-бальною системою. Далі інформація буде для бази 11 класів. На базі 11 класів проводиться підготовка молодших спеціалістів з наступних спеціальностей. Медсестринство – денна форма навчання. Спеціалізація – лікувальна справа. Кваліфікація – військовий фельдшер. Термін навчання – 3 роки. Звертаю вашу увагу, військовий фельдшер приймається лише на базі 11 класів. На базі 9 цього нема. Акушерська справа, кваліфікація акушер, термін навчання 2 роки 5 місяців. Сестринська справа, денної форми навчання в цьому році немає. Медсестринство, вечірня форма навчання, спеціалізація сестринська справа, кваліфікація сестра медична. Термін навчання 3 роки 4 місяці. План прийому на базі 11 класів. Лікувальна справа. Лише бюджет 30 місць. Контракта немає. Акушерська справа. 30 бюджет, 30 контракт. Сестринська справа. Вечірня форма навчання. Бюджет 20 місць і контракт 20 місць. Увага! Вступники на базі 11 класів подають заяви тільки в електронній формі, крім пільгової категорії абітурієнтів. У базі 9 особисто, база 11 створює електронний кабінет. Перелік документів майже схожий з базою 9 класів, але є відмінності. Перше – заява в електронній формі. Друге – паспорт громадянина України. Третє – військово-обліковий документ для юнаків. Четверте – ідентифікаційний код. П'яте – атестат про повну загальну середню освіту та додаток. Шосте – сертифікати зовнішнього незалежного оцінювання. Також звертаю вашу увагу, що приймаються сертифікати ЗНО 2016, 17 та 18 років. Сьоме – медична довідка, форма 086О. Восьме – довідка від нарколога та психіатра. Також не сертифікат, а довідка. Дев'яте – кольорові фотокартки розміром 3×4, 6 штук. І десяте – документи, які підтверджують право вступника на пільги. Вимоги до медичної довідки форми 086О такі ж самі, як і для бази 9 класів. Перелік конкурсних предметів. Спеціалізація – сестринська справа, вечірня форма, лікувальна справа, військовий фельдшер та акушерська справа.
повинні надати сертифікати ЗНО. Перше – з української мови та літератури, друге – з біології. Мінімальна кількість балів для допуску для участі у конкурсі – 100 балів по кожному сертифікату. Термін прийому документів на базі 11 класів. Початок реєстрації електронних кабінетів – 2 липня 2018 року. Початок прийому документів – 12 липня 2018 року. Кінець прийому документів – 8 серпня 2018 року. Оприлюднення рейтингового списку як на бюджетну, так і на контрактну форму навчання – 9 серпня 2018 року. Надати оригінали на бюджет повинні з 14 години 9 серпня до 12 години 13 серпня. Зарахування на бюджет відбудеться до 12 години 14 серпня 2018 року. Надати оригінали на контрактну форму навчання потрібно з 14 години 9 серпня до 17 години 16 серпня. Зарахування на контракт відбудеться до 12 години 17 серпня 2018 року. Якщо у вас виникнуть запитання, ви можете звернутися за довідками. Вулиця Княжа, 10, кабінет 216, відділ кадрів. Або зателефонувати за номером 724-80-04. Сайт училища ви можете бачити на слайді. Дякую за увагу. Дуже дякуємо.